той день я була сама вдома з трьома дітками. Ми тоді жили на 5-му поверсі. Я мила посуд, діти гралися. І краєм ока я побачила, що Давид почав вилазити на вікно. На вікні була москітна сітка, і він на неї сперся. Йому тоді було 1 рік і 8 місяців. Я почала бігти до нього і хотіла схопити, але не встигла. Я був на роботі, раптом дзвінок. Давид випав з вікна. І мій мозок не міг сприйняти цю реальність. Я не хотів це вірити. Колеги відвезли мене в лікарню, Оля вже була там. І ми разом молилися і чекали. Лікарі нам взагалі нічого не казали, навіть живий він чи ні. Ми почали дзвонити всім, кого знали, нашим родичам, знайомим, пасторам, і просити про нас молитися. Ми познайомилися з сім'єю Діми і Олі за рік до того. В Енергодарі ми відкривали помісну церкву, яка приєдналася до об'єднання спасіння. Одного дня Діма зателефонував мені, і по голосу я відчула, що в сім'ї трапилась біда. І сказала: «Довіряй Господу, це твій екзамен віри». І з того моменту ми почали, як церква, воювати за цю дитину. Лікарі в Енергодарі вже нічого не могли зробити. І лікарі з обласної лікарні приїхали до нас і запропонували відвезти Давида в Запоріжжя. Але вони чесно попередили, що під час транспортування він може померти. Для нас це було дуже важке рішення. Але ми ввірили цю машину в руки Божі, і вона поїхала. В Запоріжжі лікарі повідомили нам про діагноз: схлопнуті легені, зламані ребра, струс мозку і тріщина в черепі. Давида підключили до дихального апарату і ввели в штучну кому. Лікарі сказали: «Приготуйтеся, Давид може бути овочем». Всередині було таке відчуття, ніби я його вже втратив. Для мене життя тоді ніби зупинилося. Я навіть молитися не могла, просто включала пісні поклоніння і плакала перед Богом. Але так близько я його ще не відчувала, як тоді він заспокоював моє серце. Я клав руку свою на нього і проголошував, що в кожній клітинці цього тіла могутня діє, зцілююча сила Святого Духа. Боже, якщо ти шкіру Йова міг оновити з праху, то ти і мозок моєї дитини можеш повністю зцілити. Церква весь час молилася за Давида. Ви знаєте, ми пересилали фінанси. Ми питали, які ліки потрібно. Може, їх немає в Енергодарі, ми їх пересилали. З людського боку ми зробили все, що можливо. І нам потрібно було чудо тільки від Господа. Цілий тиждень не було жодних покращень. І я вже почала молитися до Бога, щоб він почав щось робити, бо я вже не витримую. І саме в той день лікарі запропонували нам спробувати вивезти Давида із штучної коми. Ми, звичайно, погодилися. І для всіх це було диво, що він прийшов до тями, почав сам їсти. І вже на 10-й день нас перевели в стаціонар. І Бог почав надприродно зцілювати. Мозок став у правильне положення. Легені, які були схлопнуті, повністю розправились. На прийомі у невропатолога нас попросили порахувати, скільки слів знає Давид. І виявилося, що він знає вдвічі більше за норму. Жодних наслідків, тільки шрами нагадують нам, що це було насправді. Після окупації ми 2 роки жили в Німеччині. І Давид вже вільно розмовляє німецькою мовою. Wie geht's, David? Alles gut, ich bin gesund. Gott hat mich geheilt. Коли ми розповідаємо це свідоцтво людям, вони всі кажуть, що це дійсно було Боже чудо. У Бога так буває, що по-людськи, здається, це катастрофа чи трагедія, але через це спасається багато душ. Ми ще раз переконалися, що життя християнина – це не дорога, яка устелена трояндами. У нас будуть випробування, але саме в таких пустелях ми знаходимо силу, за яку тримаємось. У випробуваннях головне – отримати відкриття від Бога, стати на нього, проголошувати його, робити максимально можливе від себе,
все решта довірити Богу. З того часу я впевнена, що все в руках Божих, і всяке зло він може перетворити на добро. Після випадку з Давидом, оце «а що скажуть люди» для мене взагалі перестало існувати. Ми так наблизились до Бога, що ніхто не може нам сказати, що його немає.